Сьогодні я буду готувати помідорки в своєму соку. Тут я приготувала, помила маленьких помідорчиків, кілограм 200. Вони будуть на дві баночки літрових. Так само я приготувала десь літр. Літр йде на дві баночки літрових, йде. Але треба трошечки більше, бо ми будемо зараз його класти кип'ятити. І трошки википи, щоб стало якраз у баночку залити помідорки. Томатний сік ми робимо, там є на відео, можете собі подивитися. І оце соку ми собі відібрали на помідорки. Томатний сік ми вливаємо в каструльку, щоб кип'ятити. Кип'ятити будемо, поки шумка буде. Знімемо шумку, а потім будемо додавати приправи. Поки сок там буде кип'ятитися, а я буду накладати помідорки у баночки. Тут накладаємо в баночки помідорки. Як хочете, також щоб більше помістилося, треба трошечки потрясти. Але маленькі помідорочки це в літрову баночку. Як ви хочете, півторалітрову, двохлітрову, то можна більше помідорки. І помідорки у нас шкірочкою, але люди кидають в кип'яток і шкірочку знімають. Можна і так. Як ви собі, вам хочеться так, ви собі зробите так. А ми так зробимо з шкірочкою. Сік вже прокип'ятився. Я зняла шумку. І додаю приправки. Тут є 3 ложки оцету 9%, столових 3 ложки. 2 ложки цукру без гірки. Ложка солі кухонної, кам'яної. Це все ми перемішаємо. Перемішаємо це. І ще хвилин 10 має прокипіти з цим. Вже прокипітилося 10 хвилин, і я буду заливати помідорки. Прокипітила я соус, залила помідорки, заливаю так, щоб не було видно помідорків. Заливати так. Накриваю кришечкою. І зараз буду класти, стерилізувати. Поклала я вже стерилізувати баночки, налила у тазичок водички, поклала на низ тряпочку, водички так лию багатенько. І зверху завжди я кладу якісь грузочки, у нас камінчики. Від кипіння хвилин 15 має простерилізуватися. І потім будемо закривати. Вже простерилізувалися наші помідорки, я їх поклала кришечкою вниз. І так вони вже до ранку будуть стояти. А тут сховалася ще одна закруточка. Заходьте на плейлист у правому кутку і дивіться всі відео наших рецептів.